Ураган над столицею – наслідки нічної негоди. На передову своїм ходом волонтерський подарунок вирушив на фронт. Кошики добра, як кияни, допомагають нужденним. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я – Ольга Бондарчук. Добрий день. Двоє українських військових поранені попередньої доби на сході. Російські окупанти і далі обстрілюють позиції об'єднаних сил з гранатометів та кулеметів. За добу зафіксовано 43 порушення режиму тиші. Зранку бойовики вже тричі атакували околиці Павлополя і Водяного. Вперше за кілька місяців противник застосував системи залпового вогню «Град». Снаряди розірвалися біля Світлодарська, повідомили у штабі. З передових опорних пунктів поблизу Авдіївки – репортаж Ірини Баглай. Над промзоною чутно постріли. Збираємося до кучі, сюди біжимо. Полів із зерновими довкола немає, лише побиті та обгорілі стовбури дерев. Тож, мабуть, і про хлібне перемир'я на цій ділянці російські найманці навіть не чули, припускають піхотинці. Що ближче до передової, то більше слідів обстрілу з великих калібрів. Вороночка 82-й. Вон приход, шифер пробитий, вон воронка, де зайшов. Міна зайшла. Останній тиждень бойовики нарощують інтенсивність вогню. Міни були 82-й, або самоділка якась. Прилетіло немного. Так хіба їх посчитаєш, вони з усіх сторон кидають їх. Та не определив. За півгодини російські найманці випустили в бік піхотних позицій зо два десятки мін. Відстрілялись і одразу втекли. Вогонь вели з мобільних вогневих точок, найімовірніше, прямо з машин. Вони підвезли, тому що слышно було шум автомобіля після обстрілу. Водночас накривають бойовики наші окопи із автоматичних гранатометів. Безліч невеличких і гострих, як лезо осколків, від таких гранат завдають множинних поранень. Людина може просто стекти кров'ю. Тож бійці пильно відстежують звуки пострілів, але цього разу їх не було чутно. Либо вони придумали глушитель на ГС, либо десь стріляли на максимальній дальності. Тобто, що його просто взагалі не слухали. Бойовикам, напевно, підвезли боєприпаси, припускає командир, оцінюючи зростання інтенсивності вогню. Помінялись манера і тактика, десь щось ротувалося. Ну і, видать, їм дали нові образи вооруження. Вогонь з мінометів бойовики зухвало коригують з неба. Бійці вже збилися з ліку, скільки безпілотників пролітає над ними. ДРГ так не лізе, нічого, а безпілотники літають і днем, і ночі. Ну, ночі безпілотників більше, ніж зозначок на небі. Літають і в наглу. Над позиціями, возле позиції. У поле зору ворога потрапляє і наша група. Квадрик іде. О, завіс. Ірина Баглан, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». У Черкасах волонтери самотужки відродили для українських бійців два автомобілі. Одна з машин взагалі унікальна – це сучасний пересувний стоматологічний кабінет. Гроші на цей проект збирали всією країною і, зрештою, сьогодні автівки своїм ходом вирушили на передову. Проводжав їх і наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Це останні приготування перед відправкою на фронт. Старенький УАЗ такого капремонту ще ніколи не бачив. Кілька місяців тому фермери передали автомобіль черкаським волонтерам майже у нерухомому стані. Студенти політехнічного технікуму зробили нову проводку. Небайдужі містяни зібрали гроші на новий двигун, а автослюсар Андрій майстерно його встановив. В підкапотному пространстві, окрім, як кажуть, основи, тобто, якби зовнішній двигун ніби старий, але всередині він практично на 90% новий. Тобто, зробили капіталку, перебрали все, що можна. Боєць 503-го окремого батальйону морської піхоти з позивним «Баркас» приймає роботу черкасців. Військовий впевнений, машина без проблем пройде 8 сотень кілометрів до прифронтового Маріуполя. Морпіхлить стримує емоції. Респект з великої літери. Потрібні ці машини, потрібна ця допомога, бо дуже самотужки нам важко відремонтувати в тих умовах, які є. Найцінніший подарунок воякам – ось цей стоматологічний кабінет на колесах. Майже списану на брухт вантажівку волонтерам вдалося перетворити на сучасну пересувну амбулаторію. Гроші на проект збирали всією Україною, каже його організатор Валерій Горбенко.
Дуже багато приватних стоматологічних кабінетів не оснащені так, як оцей пересувний стоматологічний кабінет. Ергономіка, зона стерилізації, система, ну вона якби тут зараз не повністю, ми датчика сховали, система цифрової радіовізіографії, електронної діагностики. Обидва автомобілі будуть на балансі окремого 503-го батальйону морпігів. Свого стоматолога у підрозділі поки що немає, тому з бійцями вахтовим методом працюватимуть черкаські лікарі-волонтери. Колона рушить Маріуполь під надійним супроводом вихованців черкаського клубу юних моряків. На базі батальйону підлітки проходитимуть вже традиційний вишкіл морського піхотинця. Програму ми вам там склали вже таку, що все те, що було в Дахнаті, то була розміночка. Щоб автомобілі не їхали порожніми, перед відправленням їх завантажили різним волонтерським скарбом. Маскувальними сітками, медикаментами та навіть спецтехнікою, якої досі не вистачає на фронті. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Дотримувати Мінських угод, вкотре закликали Росію в Держдепі США. Відповідну заяву оприлюднила у Твіттері речниця відомства Гізерноєрт. Вона зазначила, ОБСЄ виявила на сході України 4 нові російські комплекси радіоелектронної боротьби. А це черговий доказ того, що Кремль безпосередньо бере участь у конфлікті. Тож Нойерт наголосила, Москва має виконувати свої зобов'язання і вивести війська з українських територій. Ще 8 росіян попросили обміняти їх на українських політв'язнів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала українська омбудсмен Людмила Денісова. Вона заявила, що ув'язнені громадяни РФ продовжують писати заяви на ім'я Путіна з проханням обміняти їх на українських бранців. Ці листи вони надсилають до МЗС України, аби потім дипломатичною поштою їх доправили до Кремля. Раніше такі заяви подали ще 3 ув'язнених росіян. Негайно і без будь-яких умов звільнити Олега Сенцова закликають Росію в ООН. Про це йдеться у заяві, опублікованій прес-службою управління Верховного комісара Організації з прав людини. Експерти занепокоєні станом здоров'я політв'язня, стверджують, його життя під загрозою. І нагадали, за грати Сенцов потрапив всупереч нормам міжнародного права. Британські винищувачі перехопили 6 російських Су-24 над Чорним морем. Це сталося 13 серпня, але Королівські ВПС повідомили про інцидент лише напередодні. 4 британські винищувачі піднялися в повітря з військової бази в Румунії після повідомлення про наближення російських бомбардувальників до кордону НАТО. У Міністерстві оборони РФ інформацію про перехоплення заперечили. Український транспортний літак Ан-178 покажуть киянам на День Незалежності. Новинку презентують на параді військової техніки на Хрещатику. Модернізований Ан-178 має оновлену форму корпусу і здатний перевозити близько 18 тонн вантажу. Вперше цей літак представили на виставці «Лебурже» ще 2015 року. Цьогоріч на Фарнборо він став однією з головних подій заходу. Майже 1 мільйон євро наступного року виділить Литва на підтримку Донбасу. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Олександр Куць після зустрічі з послом Литовської Республіки в Україні. За ці гроші планують відновити школи, водогони, контрольно-пропускні пункти. Остаточне рішення, на які саме проекти спрямують кошти, ухвалить литовський уряд. Надпотужна злива накрила Київ посеред ночі. Вода повністю затопила кілька вулиць, зокрема у середмісті столиці. На Хрещатику та Подолі автівки стояли по вікна у воді. З Андріївського звозу дощ повмивав бруківку, а вулицею Сагайдачного потоки несли багнюку і цеглу. В деяких районах навіть випав град. Подекуди крижані кулі вкрили землю шаром у 15 сантиметрів. Синоптики кажуть, цієї ночі на столицю опустився найпотужніший атмосферний фронт із можливих. Далі він піде на схід, тож жителям Чернігівщини та Сумщини слід приготуватися до схожої бурі. Чергова трагедія на воді. На Запоріжжі батько з 4-річним сином пішли під воду, коли купалися у річці. Рибалки, які випадково опинилися поруч, змогли врятувати лише дитину. Чоловіка тільки згодом знайшли водолази. Подробиці трагедії далі в сюжеті. Річка Конка, течія тут повільна, та від берега до берега рукою подати. Тож, коли рибалки побачили у воді чоловіка з дитиною на плечах, особливої уваги не звернули. Підходимо ближче, папа нирнув. Ну, я думаю, ну, дітей учать купатися, от, як мене вчили в дитинстві, да, брат.
Дітей вчать купатися. Ну, ладно, теж далі рибачимо. Та згодом чоловік відчув неладне. Дитина залишилася на поверхні води одна, а потім і вона зникла. Роман зі ще одним рибалкою кинулися на допомогу. Проте знайти в каламутній воді змогли лише хлопчика. Коли я мальчика схватив, я думав, що там ну, метра півтора, метр вісімдесят, да, там хоча б ну, чуть-чуть как бы, ногами стати. Дна не достав. Ні, на дні нічого не було, просто холодна вода. Дитину чоловіки витягли на берег без ознак життя. Взялися робити штучне дихання. Думали, вже не врятують малюка. Потім я побачив, що у нього кров сочиться із рта. Навірно, він прикусив собі язичок. Я йому розамкнув череп і достав із рта кусочки води. Ну, після цього знову положив і знову почав масажувати йому грудну клітку. За 15 хвилин дитина таки опритомніла. Тим часом прибула й швидка. Медики кажуть, зараз життю 4-річного Данилка вже ніщо не загрожує. Іменно конкретно в цьому випадку люди, які спасали, оказували першу допомогу, зробили все найголовніше і необхідне для того, щоб спасти життя дитини. Чому батько із сином того вечора пішли на річку, мати хлопчика не знає. Каже, ніколи не дозволяла там купатися. Та й сам Данилко нічого про ту пригоду не пам'ятає. Даня постійно, папа, папа. І зараз спрашують, я, звісно, сказала, що на роботу уїхав далеко. Тіло батька водолази знайшли лише за добу після трагедії. Вочевидь, 35-річний чоловік провалився в яму та заплутався там у водоростях. Сиротами лишилося троє неповнолітніх дітей. Анастасія Старовой, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». Запорізька область. В Одесі розгортається скандал довкола цирку. Як виявилося, глядачів там розважають тварини, занесені до червоної книги, приміром, бурі-ведмеді. До цирку з перевіркою навідалася екоінспекція. Що з цього вийшло, розкажуть мої колеги. Мавпи, акробати та ведмеді на гіроскутерах. Уже півтора місяця в одеському цирку гастролюють білоруські артисти зі своїми вихованцями. Весь цей час зоозахисники намагаються довести, що це незаконно. Ще від минулого року в Україні не можна використовувати пересувні звіринці. А бурих ведмедів, як червонокнижних тварин, взагалі заборонено виводити на арену. У цих медведів немає постійного місця кріса жительства, вони переїжджають з місця на місце. В жарких вагончиках їх тащать з одного місця на другий. Звісно, це іздівательство. Активісти звернулися до екологічної інспекції, щоб її співробітники зобов'язали цирк припинити виступ. А ведмедів відправили до реабілітаційного центру. Стаття 90 адміністративного кодексу України гласить о том, что если используется краснокнижное животное в каких-то целях, то она предусматривает конфискацию данных животных. Під час перевірки співробітники цирку показують приміщення з чотирма ведмедями. Активісти одразу ж заявляють про порушення. Немає нормальної вентиляції, температурного режиму не дотримуються, а клітки занадто тісні. Норма по законодательству України 30 квадратних метрів на одне животне. Озвучив дресировщик, що тут клітка 3 на 3. Але ще більше мене возмущає те, що представитель государственного цирка способствує тому, щоб в Україні нарушались закони України. У цирку кажуть, готові заплатити штраф, але припиняти виступи не збираються. Мовляв, контракт із білорусами підписували київські колеги. Тож питання до них. Є договір між цирковою компанією України і білоруським цирком. Вони у нас орендують приміщення, тому не нам вирішувати всі питання. Винним себе не вважає і дресирувальник з Білорусі. Мовляв, якщо в Україні таких тварин заборонено використовувати в шоу, чому тоді його не зупинили? Если бы ваш закон работал, я бы сюда не заехал бы. Меня пропустила граница. Одна граница пропустила, меня пропустила вторая граница. Перевірятимуть цирк екоінспектори до п'ятниці. І вже тоді повідомлять, що планують робити далі. А поки що обмежилася короткою заявою, що порушення справді є. Юлія Касян, Андрій Анастасов, Ігор Михонушин. Новини телеканал «Інтер», Одеса. В Італії через обвал мосту в Генуї оголосили надзвичайний стан. Таке рішення ухвалив прем'єр Джузеппе Конте на прохання місцевої влади. Це дає можливість виділити кошти – 5 мільйонів євро – на подолання наслідків аварії зі спеціального фонду. Відповідальною за трагедію політик визнав компанію оператора, на балансі якої була споруда. В уряді їй погрожують відкликати ліцензію. Нагадаю, через обвал ділянки мосту два дні тому загинули щонайменше 39 людей. Серед травмованих і двоє українців. Сьогодні в Італії день жалоби за загиблого.
Австралійський штат Новий Південний Уельс у вогні. Пожежники нарахували аж 80 осередків займання. Останніми днями через небувалу посуху полум'я знищило територію понад 1000 гектарів, повідомляє BBC. Вогонь роздмухує сильний вітер близько 100 кілометрів на годину. Небо затягнуло густим димом. Нині в Австралії зима, тож такі пожежі для країни аномальне явище. Тиждень тому місцева влада оголосила у штаті надзвичайний стан. Туреччина оскаржить рішення США про підвищення миту у Всесвітній організації торгівлі. Про це заявили в уряді країни. 10 серпня Дональд Трамп підписав документ, за яким тарифи на турецьку сталь та алюміній зростають на 20% і 50% відповідно. Усе через відмову турецької влади випустити з-під арешту американського пастора Ендрю Бренсона. Йому закидають підтримку військового перевороту в країні 16-го року. У відповідь Анкара підвищила мита на американські товари, зокрема автомобілі, електроніку, тютюн і алкоголь. Борошно з відходів броварень виробляє одна з продуктових компаній Нью-Йорка. Воно виходить з горіхово-карамельним смаком. Це борошно поживніше за звичайне, адже не містить цукру. Але в 5 дорожче, бо його виготовляють вручну. Після приготування однієї партії пива залишається 1500 кілограмів ячменю, який зазвичай викидають. За рік ця цифра у США сягає 2 мільйонів тонн. За чистотою в одному з французьких парків відтепер стежитимуть ворони. Птахів натренували збирати дрібні відходи і зносити до смітників. Як це вдалося і чого принаймні можуть навчити людей? Дивіться далі. На варті чистоти в тематичному парку П'ю-Дюфу, що на заході Франції, незвичайні прибиральники. За порядком відтепер тут стежить загін із 6 ворон. Їх навчили підбирати дрібне сміття, недопалки, обгортки, папірці і зносити до спеціальних скриньок. Коли птах кладе туди свою здобич, отримує смачну винагороду. Ворони – товариські птахи, які зазвичай живуть з граями, до того ж дуже розумні. Якщо ворона зрозуміла, що за кожен папірець отримуватиме смаколика, то готова працювати так цілий день. Пернатим вдавалося кілька разів обдурити свого тренера, отримавши їжу за шматочки простої деревини. Проте таке трапляється нечасто, каже дресирувальник, адже ворони – старанні учні і попри їхню репутацію можуть підбирати не лише те, що блищить. Мені ці птахи завжди подобалися, та зазвичай їх недооцінюють. Тепер люди можуть поглянути на їхні таланти з іншого боку, і це мене тішить найбільше. Є у птахів-санітарів і глобальніша місія – виховувати людей. Адже хіба можемо ми зватися розумними істотами, якщо навіть ворони знають, куди треба кидати сміття? Насправді, коли птахи збирають недопалки, це ненормально, бо це мають робити люди, ось що ми хочемо показати. Охайні птахи відвідувачів парку вражають і надихають. Таке видовище змушує замислитися, а що ми можемо зробити, аби планета стала чистішою. Прекрасна ідея. Птахи показують, що ми маємо робити. Це чудово. Фахівці в П'ю-Дюфу працюють з воронами не перший рік. Ідея долучити пернатих до прибирання з'явилася під час традиційних пташиних шоу, які влаштовують у парку. Там ці птахи підбирали троянди і дарували їх глядачам. Хоча тепер їхнє завдання не таке приємне, дресирувальники запевняють, для ворон це гра, від якої вони отримують задоволення. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У столиці Аргентини Буенос-Айресі в розпалі чемпіонат світу з танго. Нині танцівники з усього світу змагаються в категорії постановне танго. На відміну від імпровізації, коли учасники не знають, під яку музику рухатимуться, тут номер готують заздалегідь. Тож учасники можуть продемонструвати усю свою майстерність. Чемпіонат світу з танго розпочався цього понеділка, в ньому змагаються близько 500 пар. Переможця оголосять 22 серпня. Світова виставка роботів стартувала в китайській столиці. Свої новинки презентують виробники з усього світу. Усього понад 300 компаній. Ось це величезний кажан від німців. Траєкторія його польоту виводиться на екран комп'ютера, тож її можна коригувати. А цей робот зуміє приготувати коктейль за хвилину. Його вартість – $300 000. На експозиції показали і робота-копію китайської баскетбольної зірки.
У Києві встановили 20 боксів, куди всі охочі можуть принести зайвий одяг і взуття. Лише за півтора тижня кияни віддали до кошиків добра майже 800 кілограмів речей. Що з ними роблять далі, дізнавалася Магда Кривов'яз. Ого! Бачите, наскільки неочікувано люди принесли стільки речей здати, що воно навіть не поміщається вже в контейнер. Близько сотні кілограмів за півтижня. Саме стільки речей назбиралося в цьому контейнері. Лариса з Олександром обережно пакують їх, адже все це скоро поїде до сиротинця або ж будинку для літніх людей. Ця ідея виникла під час моєї поїздки в Німеччину. Я побачив в Гамбурзі, що по місту стоять отакі ось бокси. Це такий ланцюжок, така невеличка ланка до тих людей, які потребують. Помагає соціальне незахищене верст населення. Друге, це є підтримка і захист екології. Лише за 10 хвилин до боксу підійшли троє людей, аби здати речі. Ще до десятка підходили і запитували, що можна приносити. Благодійники кажуть, усе стане в пригоді. Головне, аби речі були чисті та в пакетах. В Києві, в Україні багато людей, багато дітей, яким потрібні речі. Я думаю, що це дуже зручно прийти і віддати свої речі. Я приніс речі для діток, які живуть у дитячому будинку. Ось я принесу. Соберу, в мене вже все є, готове в кульках у шкафу, тільки не знала, куди нести. Такого ажіотажу Олександр та Лариса не очікували. Планували збирати речі з контейнерів раз на тиждень, а вийшло, що потрібно через день. Далі подружжя їх сортує. Так, шапка дітям. За півтора тижня, кажуть благодійники, назбирали вже близько 800 кілограмів, хоча працюють лише удвох, тож пораються з речами від ранку до ночі. Ви бачите, що речі кияни приносять гарні. Дуже гарні. От ми за це їм вдячні. Я думаю, що і дітки, і люди, які потребують нашої допомоги, будуть їм дуже вдячні. Вчора зателефонували нам з Харкова, да? І сказали про те, що побачили новини наші, і вони хочуть допомогти нам. І вислати з Харкова, уявіть собі тільки, з Харкова вислати там посилка чи 50 чи 70 кілограмів для нас. Загалом по Києву подружжя встановила вже 20 таких боксів. У планах благодійників розмістити ще півсотні, а згодом, можливо, ініціатива дійде і до інших міст України. Мага Кривяз, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. І ще одна приємна новинка у столиці. Днями запрацював перший сервіс громадського велопрокату. Сотню двоколісних вже можна взяти покататися. Як користуватися новою послугою і де знайти велосипедні станції? Катерина Сиривкова розповість. Такі віртуальні станції відтепер можна знайти по всьому Києві. Наразі їх 33. Розташовані вони переважно біля станції метро. Операторів немає. Кожен може позичити транспорт самостійно. Орендувати велосипед можна у будь-яку пору доби, навіть вночі. Щоб взяти транспорт на прокат, не потрібно нічого, крім мобільного телефону. Для початку потрібно встановити мобільний додаток та зареєструватися в системі. На кожному двоколісному нанесений QR-код. Після його сканування велосипед розблоковується і можна їхати. Разова поїздка коштує 30 гривень за півгодини. Для економії передбачені абонементи. Велосипеди розраховані на вагу до 130 кілограмів. Повернути орендований транспорт можна на будь-яку з цих точок. Для цього треба лише поставити велосипед та натиснути на кнопку. Оренда завершається автоматично. Наразі у столиці сотня таких велосипедів, та вже найближчим часом їх побільшає. До кінця цього року планується збільшити кількість велосипедів до декілька сотень. Наступного року до 2000 велосипедів буде знаходитися в нашому місті. І все залежить від попиту. Ми переконані, що на цій цифрі ми не залишимось. Цих велосипедів буде десятки тисяч. Аби двоколісні не крали, їх обладнали пристроями для відстеження. GPS, GSM-трекери. На місцях парковки є камери. Велосипеди мають унікальний дизайн, і якщо хтось побачить їх в ломбарді, дзвоніть відразу, ми приїдемо до ломбарду, це його будуть проблеми. Велосипеди не продаються ніде, це безпосереднє користування тільки в системі. Застраховані, поліція попереджена про можливі випадки. Утім, незважаючи на запобіжні заходи, кияни долею такого транспорту занепокоєні. Київ безстанційне. Парковка. Тобто ти просто оставляєш велосипед на вулиці, да, ти блокуєш заднє колесо, але велосипед залишається в пространстві подвіжним. Тобто, хоча во Львові, як во всьому світі, в Варшаві велосипеди паркуються в спеціальні железні станції. Тобто вони якби закріплені і їх невозможно украсть.
Прокат працюватиме у тестовому режимі до 1 грудня. Чи повертатимуть велосипеди на вулиці Києва в наступному сезоні, вирішать згодом. Катерина Сирокова, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Ну, ми вже точно повернемось ввечері з черговою порцією новин. Вдалого дня і до зустрічі о 17:00.